Жити за своїми можливостями чи з чужих подачок. Мешканці прилеглих населених пунктів категорично не хотіли входити до Львівської ОТГ. Навіть пікетували офіс президента та перекривали дороги. Сьогодні Кабінет міністрів України нарешті затвердив перспективний план формування об'єднаних територіальних громад Львівщини. Яким було рішення уряду – далі у сюжеті. В останні тижні протистояння між навколишніми населеними пунктами і Львовом сягнуло апогею. Громади, які виконали всі умови для створення власних об'єднань, раптом дізналися, що їх хочуть, не спитавши їхньої думки, приєднати до Львівської ОТГ. Проте люди не хочуть, аби над ними ставили експерименти, як над львів'янами. Княже місто завалили багатоповерхівками, де треба й де не треба. А над інфраструктурою вчинили наругу, не подбавши про неї. Лобістом оцих людей, які позабудовували все, що тільки можна позабудовувати, які спотворили сьогоднішнє обличчя і завтрашній день міста Львова, керують гроші і фінансові інтереси. Натомість ні садочків, ні шкіл, ні паркінгів, ні нових доріг ніхто не будував. Та й уже місця живого для цього немає. Апетити ж для подальшого зведення нових житлових кварталів не зменшуються. А для цього потрібна земля. Тому міську владу дуже кортіло приєднати до Львова нові території. Інтереси мафії, які сьогодні правлять Львовом, вони сьогодні рухають міську владу вперед до нових і нових земельних ділянок. Довіри до цієї міської влади немає, тому що вона обдурила вже всіх, кого тільки можна було обдурити, і обдурила не одного разу, і говорити з людьми ніхто не хоче. Навколишні громади не хотіли до Львівської ОТГ, бо й самі успішно розвиваються без допомоги великого міста. І побоювалися, що у випадку приєднання плакав їхній добробут та кошти. Чекати подачок від міста, яке вже має 6-мільярдні кредити, не вельми перспективно. Забувати про тих людей, які живуть в таких містах і селищах, які є частиною Львова, не можна. Тому що дуже часто мер розглядає ці території як лише прилеглі для збільшення будівництва. Люди, які живуть поза межами міста Львова, вони розуміють, що їх просто обдурять. Використають і потім витиснуть, як такий, знаєте, великий-великий шматочок, шматки. І я прекрасно розумію, що довіри до сьогоднішньої влади немає. Тому що ця влада за останні роки не побудувала ні шкіл, ні садочків, ні інфраструктури. І громади цього бояться, бо вони це сьогодні бачать. Незважаючи на бажання громад, на засіданні уряду затвердили план, згідно з яким до складу Львівської ОТГ таки увійшли навколишні населені пункти. А саме – Брюховичі, Винники, Грибовичі, Гряда, Дубляни, Зашків, Лисиничі, Малихів, Рудне, Пересне, Руска. Андрій Сиротяк, Час новин, 5 канал, Львів.